Сьогодні останній день, коли можна змінити місце голосування для тих, хто 25 травня не перебуватиме за місцем своєї реєстрації чи за кордоном і хоче взяти участь у виборах, необхідно подати заявку до будь-якого органу ведення державного реєстру виборців, розташованого на неокупованій території України. Крім того, документ обґрунтування про оренду житла, віддалене постійне місце роботи або інше. Виняток для кримчан їм достатньо мати паспорт та заяву.